Всім привіт! Презентую вам лот «Нова поставка товару». Куртки лижні дитячі бренду Лупілу та Крівіт. Є різних забарвлень. Є для дівчаток та для хлопчиків. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 86 до 140. З розміром 86-92 буде 5 одиниць. З розміром 98-104 буде 4 одиниці. З розміром 122-128 буде 1 одиниця. Та з розміром 134-140 буде 1 одиниця. Всього в лоті 11 одиниць. Вартість лоту 5200 гривень. Всередині вони теплі, на флісі. Собівартість 1 одиниці 473 гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!